Слідом за Артемом Ільюком за тему розпуску Миколаївської міської ради взявся і його колега по парламенту, нардеп Сергій Каплін. Він зареєстрував аналогічний законопроект 6 вересня, але з єдиним, втім, доволі вагомим нюансом. Запропонував разом із депутатами гнати також і міського голову. От голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко не вірить, що Верховна Рада підтримує проекти Ільюка та Капліна. Губернатор висловився категорично. Міська рада повинна саме розпуститися. Олександр Сінкевич добровільно скласти повноваження, не чекаючи на вказівку зверху. Всі побачили, як Олександр працював. Всі побачили всі процеси, які відбувалися. Ну це чесно, друзі мої. Це чесно. Багато викликів до Олександра Сінкевича, багато викликів до Ігоря Дятлова. Чому я так кажу? Тому що це дві людини, які повинні відповідати за всі процеси. Я це свідомо кажу. Це саме дві людини, які повинні відповідати за всі процеси, які відбуваються в місті Миколаїв. І не треба заговорювати. Ви ж самі бачите, якщо треба проголосувати, практично всі комісії в місті побудовані таким чином, що більшість представників опозиційного блоку. Тому будь-яке питання, яке треба з'ясовувати або вирішувати, вирішують саме опозиційний блок. Якщо треба голосувати, теж треба Сінкевичу домовлятися з опозиційним блоком. Тому, якщо треба щось там від ісполкому, Ігор домовляється з Сінкевичем. І вони це постійно робили. Я не втручався в це, і всі почали розповідати мені, що це зі свідомої моєї позиції. Ні. Я не хотів, не буду ніколи втручатися в органи місцевого самоврядування. Але свою позицію можу сказати як громадянин, вже міста Миколаєва, як голова Державної обласної адміністрації. Я вважаю, що Сінкевич повинен написати заяву, скласти повноваження мера міста Миколаєва. Раз. Це виклик для нього. Це виклик для нього. І він може довести, що він обраний мер. І щоб перестати спекулювати на цьому. Це перша позиція. І друга позиція – міська рада повинна саме розпуститися. І ми повинні зайти в свідомі, чесні, відкриті вибори.